Вітаю всіх на своєму каналі. Майже три тижні нема дощику серйозного, але для дачників то не проблема. Така от дача, 3-4 сотки і полита дуже обільно. Приблизно 50 кубів води влили 2 дні тому. Земля як пластилін. Приїхав орати, мокро. Трактор буксує на блокіровці. На колеса налипло. Але то нічого, ми орем. Таке от виходить. Цікаво, який тут буде врожай. Тому відео було цікавим. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім дякую за увагу.